я зняла з сигналізації машину, тоді десь в стороні Житомира пролунав вибух. І він був такої сили, що мене аж підкинуло на асфальті. І тоді просто нарешті прийшло усвідомлення, отак, війна. Мене там запитувала одна колега, ти плануєш виїжджати в разі чого? Я кажу, Боже, збав, нікуди я не збираюся виїжджати. Я тут народився, я тут виріс, я тут працюю, да не хочу я ніхто, хто мене не примусить звідси виїжджати. Я дуже вдячна своїм колегам, які виїжджали на передову, які виїжджали на вибухи, і операторам, і журналістам, і водіям. За їх сміливість, за їх відданість професії. І кожного разу, коли вони їхали, я розуміла, що якщо щось станеться, це буде моя відповідальність. Я не зможу собі простити. Коли був перший виїзд, я поговорила зі своїми колегами і сказала, вийшла в ньюзрум і сказала, кажу, друзі, зрозумійте, що нам треба виїжджати, це небезпечно, і я не можу змушувати кожного з вас робити це. Тобто мені потрібні добровольці, які поїдуть. Я була просто ошелешена, коли побачила, що люди не бояться. Чи важко сприймати ці емоції, ці сюжети, ці новини? Пропускаєш через себе, так, це зачіпає. Є сюжети, і часто, коли вони закінчуються, я з'являюсь в кадрі і я мовчу. Секунду, це не драматична пауза, я просто в шоці від того, що я побачив. І я розумію, що говорити про цифри загиблих дітей, оце найгірше, найскладніше. І це те, що ти не можеш це якось пояснити для себе. Ми мовили в метро, ми мовили у сховищах, ми мовили в мобільних телефонах киян, ми мовили в телевізорах українців. Бо вся Україна хотіла знати про те, що відбувається в столиці. Коли я бачила, як росте кількість дописувачів на нашому Ютубі, Фейсбуці, Телеграм-каналі, в нас була мета працювати більше. Для більшості українців, тому що наш канал дивляться і по всій Україні, і через YouTube, і сайт нас дивляться по всьому світі, ми стали кнопкою номер один. Чому? Тому що основні події, велика кількість подій в перші дні відбувалася саме в Києві. Тут же залежала доля України і світу, залежала саме від того, що станеться в Києві. Що я на 200% переконаний у перемозі. Ми переможемо, а я все, що залежить від мене, буду робити для цього. Тому що, знаєш, я виїжджаю, це значить так. Хочеться, щоб перемогли, але не факт, тому краще на всяк випадок дриминути звідси. А в мене не було такого, в мене було як це. Все буде добре, ми переможемо.